Та он нудно дядя, шпилишу приставку. Як потрібна піца, дзвониш у доставку. Хочеш мати вигляд, то запишись у барбершоп. Потрібно лавео, логіться в манівео. Всі красави з манівео. Бери на те, що тобі трео. Бабоси з манівео ганяються миттєво. Бери хоч серед ночі, сервіс плати не захоче. Клієнтів майже мільйон. Провесі, камон. Хочеш мати те, все з манівео, зможеш все. Манівео, і ти красава.